1 червня в Україні відзначатимуть День захисту дітей. Напередодні у музеї «Просто неба», що поблизу Луцька, відбулося сімейне дійство «Козак Патті». Безкоштовні майстер-класи, смаколики та багато інших розваг організував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно із Луцькою міською радою, аби діти, які бачили війну на власні очі, нарешті відволіклися. В музеї історії сільського господарства Волині, що у Рокинях під Луцьком, 29 травня відбулось розважальне дійство – сімейний пікнік у скансені «Козак Паті». В умовах воєнного часу важливо підтримувати наш історичний дух та ген нескореності. Тож і влаштовані розваги для маленьких козаків та козачок були відповідні. Спочатку організатори планували це дійство для внутрішньо переселених українців, але згодом зрозуміли, сімейне дозвілля важливе і для волинян. Етноквест, труська смуга перешкод, лялька-мотанка, далі козацькі ігри, стрільба з лука, катання на конях, куліш. І ще, гончарство, ще дуже-дуже багато різних локацій, де кожен може прийняти участь. Все це безкоштовно за підтримки фонду «Тільки разом» Ігоря Палиці і Луцької міської ради, оскільки якби не вони, то цього заходу фактично не відбулося б. Дійсно, на пікніку організували низку майстер-класів. Таємниці природи, виготовлення янголів, печива з українською символікою, творча майстерня з виготовлення виробів сіна, виготовлення листівок для воїнів. Усе, аби малеча відпочила та отримала позитивні емоції. Повністю фінансує фонд усі призи, солодкі подарунки, розіграші, невеличкі подарунки, майстер-класи. Абсолютно усі заходи безкоштовні, так само, як і частування, яке чекає на наших учасників, наших гостей. Дуже приємно, що сьогодні зібралося багато людей, зумисно нікого не запрошували, але бачимо, що люди скучили за такими сімейними заходами, дуже хочуть так само, щоб побачити посмішки на обличчях своїх дітей, тому що немає нічого кращого подарунка для батьків, як посмішка їхньої дитини. 10-річна Мирослава з міста Бахмут. Дівчинка зізнається, що з початку війни їй вперше вдалося відволіктись. Так, мені дуже сподобалося. Я каталася на канатах, робила печиво і ігли чогось. Я ще прилюпила тут такі листочки, це їх потім відклеювати і будуть такі гарні відбитки. Багато в мене вражень. І я не думаю про смуток. Дівчинка на святі разом з татом та бабусею. Для батька усмішка донечки – найбільша радість. Це супер. Людям треба відволікатися від цієї всієї. Ой, не хочу казати нам. Наскільки важливо для вас, як тата, побачити посмішку дитини, щасливі очі? Дуже важливо, дуже. Дуже. Тому вони тут зараз. Захід спочатку планували на 300 відвідувачів. Проте, як зізнався кашовар, смачного колішу зварили на півсотні присутніх. Ті своєю чергою зробили подарунок для захисників – листівки з побажанням швидкої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.